відіскоп. Перед цим вікендом ми прогнозували, що боротьба може бути дуже гострою, і з одного боку Росберг виграє психологічну боротьбу, Хемілтон виграє чисто гоночну, але вже три гонки він не вигравав цієї чисто гоночної боротьби. І в Австрії знову психологія перемогла. Хемілтон двічі помилився, чого з ним не було, напевно, ніколи за такий формат кваліфікації, коли в третьому сегменті все вирішується. Ну, після фінішу гонки він себе повів достатньо мужньо, він привітав напарника, так, по-хлоп'ячому, підбіг його, буцнув, мовляв, молодець. І знову його слова на подіумі, що ну все добре, друге місце після старту з 9-го, ми відігралися, усе окей. Мені більше у цьому сенсі подобалися слова Росберга, коли він програвав Хемілтону на початку сезону. Він сказав, що я другий, мені це не подобається, я хочу максимально швидко знову повернутися на першу позицію. Хемілтон, мовляв, каже, що все гаразд, ми ще відіграємося. Але це ще відіграємося вже затягується. І як знати, що буде далі. В принципі, у нього залишається перевага у швидкості. В Австрії в нього було чисто 0,3 над будь-яким суперником в кваліфікації, але він не реалізував цього. І чим більше буде перевага Росберга в очках, чим комфортніше йому буде їхати на своє друге місце, яких вже в нього набралося 5 в цьому сезоні і 3 перемоги, стабільність, якій позаздрив навіть Міхель Шумахер свої чемпіонські роки. І в цьому сенсі, я думаю, що Росберг поки що робить усе правильно. І якщо у нього сезон буде складатися так само, як і зараз іде, без проблем з технікою, то Хемілтону буде дуже важко. Я просто не думаю, що Хемілтон надалі буде стабільно вигравати гонку за гонкою. Ми вже побачили, що це не так. І будуть траси, на яких йому буде непросто, будуть траси, на яких суперники можуть дати бій. Та ж Угорщина може бути гонкою, де Red Bull може підібратися достатньо близько, хоча б в кваліфікації. Вітіскоп. Спортивне відео. Він не дзвонив. Прийшло щось на Фейсбук. От.